У Києві затримали злочинну групу, якою керував 28-річний старший лейтенант поліції. Чоловік згуртував навколо себе раніше судимих за крадіжки людей. Правоохоронець особисто підбирав для них приватні будинки у Київській області, які можна було обчистити. Готував детальний план та знаряддя злочину, а ще він проводив інструктаж. Розповідав, як швидко крадії мають проникнути до чужої оселі та безпечно покинути її до приїзду охорони. А для того, щоб злочинців було непросто знайти, поліцейський дозволяв їм їздити на власному автомобілі. Відтак, за такою продуманою схемою банда скоювала кілька крадіжок за ніч. Лідера злочинної групи затримали у приватному будинку в Києві. Під час обшуку вилучили речові докази – золоті прикраси, зброю, хутряні та шкіряні вироби і, звісно, гроші. Містяться набої різного калібру, а також інші предмети. Затриманий поліцейський зараз у СІЗО, йому вручили підозру за статтею крадіжки. Також правоохоронці шукають спільників ватажка злочинної групи.